цьому відео ми будемо говорити про права людей з інвалідністю при взаємодії з поліцією. І обговорюватимемо цю тему з Ігорем Шрамко, юристом Харківської асоціації незрячих юристів. Мої вітання, Ігоре. Доброго дня, я вітаю всіх наших глядачів. Скажіть, будь ласка, чи зафіксовано в якомусь законі права людей з інвалідністю на доступ до правосуддя? Безумовно. Найголовніший на сьогодні документ в Україні – це, безумовно, Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю, в якій безпосередньо стаття 13 говорить про зобов'язання держави, які вона повинна створити для того, щоб особи з інвалідністю мали рівний доступ з іншими людьми при доступі до правосуддя. Чи необхідно створювати якісь соціальні умови, щоб люди з інвалідністю могли спілкуватися з поліцією? Для спілкування людей з поліцією, по-перше, люди повинні знати свою поліцію, знати, як до неї звернутися, знати, наприклад, свого дільничного, щоб поліція знала ті потреби, які існують у людей з інвалідністю, щоб поліція розуміла, можливо, якісь певні моменти, певні особливості при спілкуванні з особами з інвалідністю різних назалогів. Ігоре, скажіть, будь ласка, при взаємодії з поліцією, з якими питаннями чи проблемами стикаються люди з інвалідністю? Тут треба розрізняти, перш за все, людей з інвалідністю різних нозологій. Якщо ми будемо брати людей з вадами слуху, це буде одна проблема. Да? Це проблема спілкування та розуміння один одного. Якщо будемо брати людей, які пересуваються в інвалідних кріслах, це буде зовсім інша проблема. Це проблема доступності в ті самі поліцейські участки або інші приміщення. Якщо ми будемо говорити про людей з вадами зору, тотально незрячих або слабозорих, тут буде існувати своя специфіка. По-перше, це специфіка пов'язана, якщо ми звертаємось до поліції, зазвичай нам треба зафіксувати своє звернення в письмовому вигляді. І дуже часто можна стикнутися з таким питанням, що чергова особа або відповідальна особа, яка приймає заяви, вона може сказати те, що напишіть заяву там власною рукою, бо я як відповідальна особа, посадова особа цього не можу зробити, або шукайте когось, хто вам це допоможе це зробити. Тобто це питання якраз такого письмового спілкування, фіксації заяви або скарги саме в письмовому вигляді. Тобто, якщо буде існувати якась альтернативна можливість, да, подання там скарги чи заяви в електронному вигляді, то це, звичайно, покращить доступ осіб з вадами зору до поліції, да, при зверненні до поліції. Другий такий момент, коли особа з вадами зору підписує якийсь документ. Безумовно, необхідно чітко знати і розуміти. Якщо, наприклад, це йдеться про якісь дії, які, наприклад, виконуються у нотаріуса. Нотаріус зазначає, що мною цей документ був прочитаний вголос, всі там нюанси роз'яснені, і особа зрозуміла зміст цього документу. Такі, наприклад, певні дії повинні бути і коли особа з вадами зору підписує якийсь документ в поліції. Да? Тобто вона чітко повинна знати і розуміти, що саме вона підписує. Да? Що це або заява, або скарга, або звернення, або ще якийсь там інший письмовий документ. Такі от моменти, вони доводяться до людей з інвалідністю, як вони мають скористатися з цього? Чи самі люди з інвалідністю знають, як себе поводити? Ті, хто стикаються з якимись проблемами, да, вони вже виходять з ситуації, знову ж таки, залежить від того, наскільки сама поліція готова
правильно взаємодіяти з особою з інвалідністю. Існують такі моменти, коли, наприклад, підходить співробітник поліції до особи незрячої, да, і представляється. Да, але самій незрячій особі треба чітко ідентифікувати, що до неї звертається саме співробітник поліції, да, а не хтось інший. От як незряча людина може зрозуміти, що це звертається саме співробітник поліції, да, а не хтось інший. Другий момент. Коли я говорив про особливості, якісь певні специфіку осіб з інвалідністю, ну, те, що пов'язано саме з її, наприклад, поведінкою. Да? Коли йде особа з вадами зору або зі зниженим зору, вона може невпевно рухатись, вона може якось, скажімо так, примружувати очі, або, наприклад, ті ж самі внаслідок певного захворювання очі можуть бігати. Да? І для співробітника поліції, який не буде знати, що це особа з проблемами зору, може здатися, що дана людина знаходиться, ну, можливо, під впливом якихось речовин. Да? І такі проблеми бували. Бували, коли там затримували, особливо на вокзалах або ще там щось, бачать, що в людини якийсь не такий погляд, як звичайно, да? Бо вона там не може зафіксуватись на певному предметі. Це якраз от в результаті певного захворювання, а не в життя якихось там засобів. Так. Такі люди мають при собі якісь документи, які посвідчують це захворювання, щоб довести поліцейському, щоб він переконався? Зазвичай так. Особи з інвалідністю, особливо коли вони пересуваються в місті, вони зазвичай мають якийсь документ, який підтверджує їхній статус особи з інвалідністю, де, зокрема, зазвичай вказується, що це інвалідність пов'язана з вадами зору. Тобто це вже може бути підставою, да, для того, щоб співробітник, який там здійснює перевірку, якби розумів, да, що тут є певні особливості. Але водночас я, звичайно, хочу зазначити, що інвалідність, вона не звільняє від обов'язків виконувати ті самі правила, як і інші люди, не порушувати законодавство, відповідати за порушення законодавства. Тобто інвалідність, вона в жодному разі там не звільняє від відповідальності або там не дає якихось права порушувати щось. Єдине, на що треба звернути, на право особи з вадами зору, якщо вона з тростиною, да, спеціальною тростиною для орієнтування у просторі. Це навіть прописано в правилах дорожнього руху, що людина з інвалідністю, з вадами зору, може переходити дорогу в будь-якому місці, якщо в неї в руках є тростина для орієнтування. Да? Тобто, зробивши певний сигнал, попередивши і щоб цю тростину було добре видно, всі водії зобов'язані пропустити цю людину, зупинитися і пропустити, якщо вона переходить навіть не на пішохідному переході. Тому що, ну, людина може не зорієнтуватися, де знаходиться перехід. І це прописано в правилах? Безумовно, це прописано в правилах, і це повинні знати як самі водії, так і, безумовно, співробітники поліції, які слідкують за безпекою дорожнього руху. Ігоре, якщо людині з інвалідністю потрібна правова допомога, чи може така людина її отримати безкоштовно? Не тільки особа з інвалідністю, будь-яка людина може отримувати як первинну правову допомогу, тобто це, ну, фактично консультування, так і вторинну правову допомогу. Для цього існує безліч можливостей. Ну, по-перше, це громадські організації, громадські об'єднання, яких в Україні досить багато, і в нашому місті, в місті Харкові, і по всій Україні. По-друге, це
та мережа, яка функціонує за рахунок держави, тобто безоплатна первинна та вторинна правова допомога. По всій Україні створені мережі цих центрів вторинної безоплатної правової допомоги, де в тому числі людина з інвалідністю може безкоштовно для неї отримати послуги адвоката. В такому випадку ці послуги адвоката, представництво її інтересів в судах, складання там процесуальних документів, позовних заяв, вони будуть оплачуватись за рахунок держави. І для людини з інвалідністю це буде безкоштовно.